Авария на Чернобыльской АЭС, случившаяся в 1986 году, породила множество слухов и мифов. Одни считали, что авария на атомной станции была предрешена изначально. Другие обвиняли персонал, который чуть ли не специально взорвал АЭС. Ну а третьи и вовсе считали всему виной западные спецслужбы. Были даже слухи о каких-то летающих тарелках, которые якобы летали над станцией и тушили реактор. Множество версий случившегося возникло от того, что все советские и большинство постсоветских лет, огромная часть документов, связанных с аварией 1986 года, находилась под грифом «секретно». В 2014 году в Украине рассекретили архивы советского КГБ, и в них обнаружилось очень много всего интересного, что связано с Чернобыльской АЭС, касающейся и ее постройки, и эксплуатации, и аварии 1986 года. В этом выпуске нашего сериала о Чернобыле мы побываем в Киеве и изучим рассекреченные архивы советского КГБ, а директор архива СБУ Андрей Когут расскажет нам о том, что скрывали эти архивы по теме Чорнобиля. Ми зараз знаходимося в сховищі архіву Служби безпеки України. Це, власне, одне з тих сховищ, де зберігаються так звані архіви КГБ. Тобто, коли ви десь читаєте в пресі про архіви КГБ, то це приблизно виглядає саме таким чином. Основний масив документів, які зберігаються у нас, це в переважній більшості архівно-кримінальні справи на осіб, які були репресовані в радянський період, але разом з тим тут також зберігається цілий масив документів, який загалом стосується роботи радянських спецслужб від і до. Це тільки частина цих документів, власне, про аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Документи КГБ дають можливість побачити, яким чином це все відбувалося якби з такої прихованої сторони. Тут потрібно також розуміти, що КГБ спочатку виконувало функцію якби контррозвідки економічної, тобто функція була убезпечити прохід іноземних журналістів, шпигунів якихось гіпотетичних, працівників дипломатичних посольств, щоб вони дізналися, що ж там відбувається. Звичайно, була функція повного контролю за тим, що відбувалося і в Прип'яті, і навколо Чорнобильської атомної електростанції. Тобто в Прип'яті там були пораховані всі фарцовщики, всі колишні так звані українські націоналісти, всі ті, там, хто поширює якусь антирадянську інформацію, тобто вони всі якби були на... В Прип'яті такі теж люди були? Так, да, власне, ну або, а як же? Попри те, що це начебто таке нове сучасне соціалістичне місто, яке було збудовано, люди, які туди приїхали, вони зразу всі були взяті, так сказати, на карандаш. Відповідно, кожен був зважений і описаний, чим він може бути небезпечним для радянського ладу. Власне, тобто, з однієї сторони, це начебто контррозвідка, з іншої сторони, це збір інформації про настрої населення, про те, що як колектив задоволений роботою, незадоволений. Тобто це, скоріше, щось таке, чим зараз займаються якісь соціологічні агенції. Питання, пов'язані з атомною енергетикою, були якраз одним з таких важливих питань для радянського режиму, для комуністів, оскільки це давало можливість показувати, що Радянський Союз є світовою державою, він також має претензію випереджати Сполучені Штати, атомна енергетика розвивається. Відповідно, це був не тільки питання економічне, але питання ідеологічне. Відповідно, КГБ здійснювало нагляд, починаючи від будівництва Чорнобильської атомної електростанції, зрозуміло, всякими нештатними ситуаціями, аваріями і так далі, і так далі. Саме тому, власне, наші фонди зберігають інформацію про події, які стосуються Чорнобильської атомної електростанції. В каком-то смысле авария на Чернобыльской АЭС была предрешена изначально. Реактор РБМК-1000 не был доведен до совершенства как промышленное изделие, да и сами сооружения ЧАЭС были возведены с просчетами и ошибками. Что еще удивительно, реальное расположение помещений и боксов внутри ЧАЭС сильно отличалось от того, что существовало на проектных чертежах. Это с большим удивлением обнаружили ликвидаторы аварии в 1986 году, когда искали пути подхода к расплавленному топливу. Нередкими были ситуации, когда на месте указанного на чертеже тупика вдруг оказывалась какая-то дверь, а на месте двери глухая стена.
Отчеты о недоработках и расхищении стройматериалов, о некачественно возведенных строительных объектах ложились на стол КГБ, но никаких действий по существу не предпринималось. Возможно, в спецслужбах считали, что строители лучше знают, что делают. И, по сути, никого ответственного за подобное качество строительства как бы и не было. По логіці, він би мав, саме будівництво мало би відбуватися на дуже високому рівні, з обов'язковим дотриманням всіх норм, вимог і так далі. Але разом з тим, коли ми читаємо доповідні КГБ, ми бачимо, що насправді будівництво Чорнобильської атомної електростанції відбувалося нічим, тобто ще це будівництво не відрізнялося від будівництва, якогось там колгоспу. Всі ті самі нештатні ситуації, пов'язані з низькою якістю будівельних матеріалів, з недотриманням норм, нелюдським ставленням і так далі, так далі. Тобто в тих, хто має досвід життя в радянському ладі і мав нагоду пересвідчитися, яким чином відбувається будь-яке будівництво, він може спокійно переносити свій досвід на те, як відбувалося будівництво Чорнобильської атомної електростанції, і не сумніватися, що всі ті факапи, які відбувалися в звичайному житті, вони мали місце також при будівництві Чорнобильської атомної електростанції. І, власне, співробітники КГБ неодноразово повідомляли ЦК Компартії про те, що будівництво йде з недотриманням норм, з численними порушеннями, і якщо їх не усунути, то аварії неминучі. Ми знаємо, що основна проблема в тому, що не витримала конструкція, відповідно, вибух вийшов за межі реактора. То чому не витримала конструкція, можна почитати і собі скласти. Там навіть не будучи якимось там будівельником, коли читаєш про те, що там не витримані норми там того і того. Тобто там були питання пов'язані загалом з самою конструкцією, тому що до того атомні електростанції будувалися фактично там цільно литі. А це вже була панельна конструкція. Тобто, що якщо б це було там цільно литий, тоді, може, він би і витримав. Очень интересно и то, что авария 1986 года была на ЧАЭС далеко не единственной. Задолго до 1986 года на ЧАЭС случилось множество аварийных инцидентов. Во время многих из них происходили в том числе и радиоактивные выбросы. Неоднократно радиоактивные выбросы со станции ложились на город Припять. «Шитики летают», так говорили припятчане про радиацию, завидев на улицах города уборочную машину, поливающую водой асфальт на дорогах. Обо всех подобных авариях докладывалось в КГБ, но в прессу не сообщалось. Все подобные случаи тут же становились засекреченными. Засекреченной стала бы и авария 1986 года, но ее стало невозможно скрыть из-за чудовищных по своим масштабам последствий. Наступний момент, який став відомий завдяки опрацюванню цих документів, що аварія 86-го року – це насправді не перша аварія, а тільки одна з аварій, інформація про яку стала відомою тому, що факти поширення радіоактивного забруднення були зафіксовані за кордоном в Швеції. Власне, до цього була як мінімум ще одна аварія 82-го року, коли також відбувся викид радіоактивного матеріалів за межі реактора, але оскільки тоді було забруднено незначну територію навколо реактора, а вдалося локалізувати інформацію, витік інформації про те, що відбулася аварія. Разом з тим, аварії на Чорнобильській електростанції починаються з 79-го року і тривають практично кожного року до 86-го. 86-й рік – це, власне, той момент, коли аварію вже не вдалося приховати. Неможливо було приховати. Відповідно, власне, це те, що ще стало відомо. Наприклад, стало відомо це те, що до аварії ніхто не був готовий. Більше того, навіть не усвідомлювали, які можуть бути наслідки, що необхідно для ліквідації. Дозиметри не працювали. Тобто, якщо ви дивилися серіал HBO, то з художнього вимислу там насправді дуже мало. Тобто КГБ збирало через агентів, через своїх довірених осіб інформацію про те, що хто з фізиків, з фахівців, які думки висловлюються, хто що говорить, що могло стати причиною такої аварії. Це, знову ж таки, вони виконували до певної міри якусь таку функцію глибинних інтерв'ю, якщо так можна сказати. Варто сказати, що одна з перших ідей була, що це, мовляв, якась ворожа диверсія, але від неї відразу відмовилися. Тобто далі вже почали пропрацьовувати інші причини.
Це у нас виходить перше повідомлення, яке було перша доповідна, яка була надана на ЦК Компартії 28 квітня 86-го року. Це така загальна за 3 дні доповідна, і одне з питань тут, окрім того, там скільки кого перебуває, де, ось якраз іде перше повідомлення про вибух. Это вот прямо оригиналы, как оно и было. Ну, да. Угу. Ну, тобто це вже 28 квітня. Так. І тут цікаве, оце є якби підкреслення і питання Щербицького, першого секретаря ЦК Компартії, якби, в який питає, окей, ви мені доповіли, і що ж це означає? То, ну окей, відбулася аварія, і... То есть он действительно не понимал, как бы, что это за... Какие последствия могут быть. Тобто ці документи, вони якби не... Тобто те, що ми сьогодні читаємо ці документи, якби КГБ це, ну, в страшному сні би їм не приснилося. Тобто це абсолютно внутрішня кухня, не призначена для нас. Ну да. После аварии 1986 года КГБ СССР сильно беспокоился о том, чтобы сведения об аварии на ЧАЭС не вышли за пределы СССР, а еще лучше не вышли за пределы Киевской области. В Киеве и в других городах проводился тщательный мониторинг настроений и фиксировались все известные случаи обсуждения катастрофы. Кто говорил как, в каком ключе объяснял аварию. В зоне особого внимания оказались иностранные студенты. За ними следили и докладывали в КГБ о каждом случае обсуждения аварии в Чорнобилі. Пізніше, звісно, це також стало питання роботи з іноземними студентами, яких було багато в Києві, які після того, як почали ширитися чутки про аварію, намагалися покинути Київ, намагалися покинути радянську Україну. Це також була робота з іноземними дипломатами, які приїжджали сюди, намагалися зрозуміти, що ж сталося, які масштаби аварії. Це була також робота стосовно іноземних журналістів, і тут якраз, власне, 2 останні категорії. Це в КГБ якби виконувало завдання максимально не допустити поширення інформації, доносити до них інформацію тільки ту, яку якби, дозволено, вирішено повідомляти, і ні слова більше, контролювати їхнє пересування, обставляти їх довіреними особами, начебто випадковими перехожими, які будуть абсолютно випадково розказувати інформацію, і щоб журналісти іноземні, які беруть у них інтерв'ю, як ви у мене, були переконані, що це абсолютно випадкова людина, яка тут просто проходила мимо. Цілий повний цикл, в общем. Абсолютно, так. Тобто, більше того, були навіть випадки, коли КГБ проводило операцію для того, щоб поміняти проби ґрунту і так далі, щоб завадити оцінці ситуації. Пізніше, знову ж таки, це був і моніторинг медіа, фактично, і в Радянському Союзі, і за кордоном, що пишуть, як пишуть, яким чином це може завдати шкоди іміджу Радянського Союзу. Ну, от так от. Загалом, це вже 30 квітня, це вже про обстановку серед іноземців у зв'язку з аварією на Чорнобильській атомній електростанції. Тобто тут фактично... Знову ж таки, як это це вот виглядає? Как раз, наверное, тот самый мониторинг и есть. Вот какие-то, я смотрю, здесь посольства упоминаются. Какие-то, наверное, вот как раз мониторили, что знают и что будут говорить иностранцы. І які настрої, хто що планує, тобто і так далі, і так далі. Тобто хто що питав. То фактично чутки почали ширитись досить сильно Києвом. І от, власне, іноземці, які перебували на місці, вони відразу якби почали контактувати з посольствами, що ж їм робити, який рівень загрози. Якщо дивитися ці всі доповідні, то тут якби виникає питання, тобто, що навіть не так. Питання було не в тому, трапиться аварія чи не трапиться, а коли вона трапиться. Але разом з тим ці документи вже дають можливість принаймні оцінити, подивитися на аварію очима спецслужбістів того періоду, як вони це оцінювали, які вони бачили проблеми. Тут потрібно також розуміти, що люди були дуже різні, для когось це була якась там звичайна рутина, хтось просто пішов служити, тому що це було. В общем, когда рассекретят окончательно архивы КГБ в Москве, тогда мы узнаем полностью всю правду. В принципі, ми вже можемо бачити і оцінювати, що ж це було, чому трапилося. Можна дискутувати, власне, там про конструктивні проблеми з будівлею реактора, чи саме така конструкція цього реактора, чи якась інша була би доцільною, так далі, так далі, так далі. Але тут питання виникає таким чином, що неважливо, наскільки
може бути безпечним сам реактор. Якщо його будувати там спустя рукава з недотриманням техніки безпеки, використовуючи дефектні матеріали, то яким би не то будь-яка теоретично ідеальна конструкція реактора все одно не витримає. Архивы советского КГБ в Киеве производят невероятное впечатление. Фактически, они показывают полную картину всего, что случилось в Чернобыле. С одной стороны, понимаешь, что эта катастрофа была предрешена самой конструкцией реактора и некачественно возведенными сооружениями АЭС. С другой, наглядно видишь, как годами готовящийся к ядерной войне СССР, судя по всему, вообще не понимал, что делать с освободившейся ядерной стихией. В наши дни рассекреченное досье чернобыльской тематики свободно доступно в интернете, и мы можем самостоятельно изучить все материалы рассекреченных архивов, чтобы понять, что же на самом деле случилось в Чернобыле.